Вікторія Гумена – учениця Тернопільської загальноосвітньої школи номер 14 імені Богдана Лепкого. Розповідає, що їй подобається виконувати твори письменника. Мені дуже подобається творчість Богдана Лепкого, мені дуже подобається виконувати пісні на його слова. На мою думку, вони, його вірші є дуже милозвучні, дуже гарно оспівують рідну мову, рідну країну. Письменник Олег Герман переконаний, що Богдан Лепкий залишив нам багато різножанрову творчу спадщину. Коли говорити про Богдана Лепка, треба говорити про цілу родину. Ціла родина, бо і батько його, і діти – це були сузір'я української інтелігенції на Бережанщині, на Західній Україні. Постать самого Богдана Лепка унікальна, тому що він в собі зосередив і художника, про якого мало хто знає, але він прекрасно робив зарисовки, портрети і так далі. Літератора, який проник в глибини воєнного періоду Першої світової війни, який описував період історичної Мазепи, в якому розкрилася взагалі історія прадавня українська. І разом з тим поет прекрасний, тому що чого вартує його пісня «Чуєш, брате мій». Голова обласного літературно-просвітницького товариства імені Богдана Лепкого Богдан Кусень каже, що вирішив організувати цей творчий вечір, аби вшанувати пам'ять про визначного письменника. Гості свята ознайомились життям письменника, яке сповнене драматичних моментів, з поетичним словом автора, що розкриває шляхетність його душі. Ми в 94-му році, 24 листопада, організували товариство. І з того часу вже пройшло більше, як майже скоро буде 25 років, ми працюємо в товаристві. До нас приходять люди, які бажають, вивчають, знають Лепкого, діти приходять. Я думаю, там треба щось зробити для Тернополя, для міста, для громадськості. Я так запалився тою ідеєю, що ми проведемо свято, ганок, школи виступлять, діти. Богдан Лепкий народився 4 листопада 1872 року на хуторі Кривеньким, що на Тернопільщині. Був письменником, літературознавцем, видатним діячем української та польської культур. Похований на Раковицькому цвинтарі у Кракові, Польщі. Поціновачка творчості Богдана Лепкого пані Оксана вважає, що прах митця потрібно перезахоронити на рідній землі. Поляки, як бачите, пам'ятають нашого земляка і шанують в університеті. На факультеті полоністики знаходиться таблиця пам'яті професора Богдана Лепкого. Доглядають могилку, відвідують наші і студенти, і взагалі наша діаспора. Віриться, що настане той добрий час, як писав Лепкий, недалекий той час, що мрії збудуться і прах вірного сина України, також його дружини перевезуть і захоронять у рідній землі. Богдан Боденчук, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ.